Доброго дня, друзі! Як бачите, ззаду мене трошки така ситуація цікава. Це мій офіс теперішній, і я тепер буду в цьому офісі з вами почастіше спілкуватися і ділитися своєю інформацією про Канаду і про моє життя, і про те, що я в загальному роблю. Давайте почнемо трошки про сьогоднішній день. Ну, я хочу сьогодні трошки поговорити про Едмонтон, Канада. Я сам переїхав сюди дуже-дуже давно. З моїми батьками десь може, дайте я подумаю. Отак, це був далекий 2005 рік, це дуже-дуже давно. Мені аж не віриться, що я так довго живу на чужині. І хочете запитати мене, чи мені тут подобається? Так, мені тут подобається, я вже привик. Чи скучаю я за домом? Так, дуже скучаю. Я дуже люблю дім, я дуже люблю Україну, я би хотів жити в Україні, але на даний момент в мене тут є батьки, в мене тут є жінка, в мене є батьки моєї жінки так само, сім'я. Я не можу вернутися назад, тому що треба, щоб всі захотіли вернутися. Я персонально би не проти, але лишати батьків ззаду на чужині то теж не є варіант. Але в загальному Едмонтон як місто є дуже-дуже цікавим. Зараз вам розкажу чому. Якщо когось цікавить, скільки ж населення в Едмонтоні? Едмонтон десь має біля 1 мільйона населення, але якщо взяти всі міста, які навколо Едмонтона знаходяться, то десь приблизно 1,5 мільйона населення. Тобто не є маленький номер, але якщо, наприклад, для моїх товаришів зі Львова, чи хтось, хто був у Львові, ви знаєте, що Львів має приблизно 1 мільйон населення, тобто Едмонтон є в 4 рази більший, ніж Львів. Ви собі уявіть просто, наскільки це є величезна різниця. У нас є багато дуже таких об'їзних доріг, цікавих. Тобто транспорт на машині, він є дуже зручний. Але от транспорт на автобусі, або якщо ви хочете назвати це маршрутка, або електричка, як вам зручно, це не дуже такий приємний транспорт. Чому він такий неприємний транспорт? Тому що він просто не придуманий до кінця. Не обдуманий, не придуманий. І щоб на автобусі добратися з одного кінця міста в інший кінець міста, то вам треба десь 1,5 години до 2 годин, щоб так серйозно потратитися, щоб добратися. І мені здається, що транспорт в Едмонтоні потребує великих перезмін і великих різних переворотів, тому що це ненормально. Я, наприклад, персонально останній раз їздив на автобусі, напевно, ще коли я ходив в школу, а це було великих далеких 9 років тому. То ви собі подумайте, наскільки це незручно, тому що багато би людей користувалися би транспортом, бо це набагато дешевше і набагато безпечніше зимою, коли дуже великі сніги і коли слизько на дорозі управляти автомобілем. Так як ви вже зрозуміли, транспорт у нас не є найкращий, але якщо переважно кожна хата чи кожна сім'я має біля 2 машин, тобто одна для жінки, одна для чоловіка, і якщо у вас вже діти дорослі, то вони так само можуть мати по машині. Тобто машин тут багато, аж забагато. І, на жаль, машини тут потрібні, тому що без машини тут важко поїхати в магазин, чи ви хочете собі піти на шопінг, тамтешній, так він називається, і купити собі якісь речі, якісь шмотки, що ви би не хотіли, зручно мати автомобіль, який вас завезе, який ви можете загрузити ваші продукти, і яким ви можете пересуватися без проблем і ні від кого не залежати по місту. У 2005 році, коли я сюди приїхав зі своїми батьками, то мені було тільки 10 років. І населення Едмонтона, ви собі не представляєте, було десь біля 750 тисяч. Десь в ракурсі того номера. Тепер, як ви вже знаєте, воно набагато більшим. І це вам покаже одне, що Едмонтон росте, і росте вгору, і тільки вгору. І це непогано, тому що коли місто росте вгору по населенні, по всьому, то означає, що тут є що робити, і є роботи, і платять непогані гроші. Середня зарплата десь в Едмонтоні становить біля 20 до канадських доларів в годину. 20 канадських доларів в годину – це непогана зарплата. Якщо ви там, наприклад, тільки тут десь живете, чи в когось, може, знімаєте якийсь підвал, чи квартиру недорого, то для вас підзаробити щось – це є дуже величезний шанс. А найкраще, на мою думку і на мою пораду, це констракшн. Тобто ви працюєте сезонну роботу, приїжджаєте сюди на сезон, наприклад, на літній сезон, і працюєте на дворі, там заливаєте бетон, робите там різні доріжки, або різні там заїзди людям в доми і таке різне. Тобто на констракшн десь платять біля 32 доларів в годину, але ви працюєте десь
до 15-16 годин в день. І це дуже великі гроші, якщо ви порахуєте. Ви можете собі приїхати на 4 місяці, пожити десь, знайти когось, хто, наприклад, хоче теж підробити там, підзаробити в когось в підвалі, наприклад, чи в когось в хаті там є місце, чи кімнатка якась ви будете собі знімати, і ви можете собі так підзаробити, поїхати назад додому, і потім через зиму побути вдома, маєте гроші собі відпочити і вернутися назад сюди на заробітки. Тобто варіант непоганий, правда? Чи є в Ведмонтоні щось таке цікаве, що можна робити, наприклад, на вихідних? Так, є. І на мою думку, перше, що мені в голову приходить після того, що я тут живу вже більше 15 років, це West Edmonton Mall. West Edmonton Mall – це є найбільший магазин в Америці, найбільший магазин в Канаді, і він був колись найбільшим магазином в світі. Зараз, на даний момент, це є четвертий магазин в світі по величиною, якщо брати. А перші три, мені здається, в Китаї, але я перепрошую, це все рівно досить круто, правда? В цьому магазині є басейн, величезне штучне море, атракціони, корабель, навіть манекен корабля, на якому Крістофер Коламбус відкривав Америку. Представляєте, наскільки це круто! Я про цей магазин буду ще більше говорити відео, тому що я вважаю, що це варто його трошки подивитися, і, можливо, я вас з собою візьму в цей магазин, якщо вам цікаво. І таке друге найкрутіше місце і річ, яка тут є, це є Rogers Place. Rogers Place – це є хокейна арена Edmonton Oilers, команди, яка виступає в НХЛ. І як ви знаєте, якщо ви цікавитесь хокеєм, ви, напевно, знаєте, що з 80-х до кінця 90-х Edmonton Oilers виграли 5 кубків Stanley з Вейном Грецькі. І хокей в Едмонтоні на високому дуже рівні, і завжди цікаво піти на стадіон, на хокейний, наприклад, матч. Звичайно, це не є дешеве задоволення, але якщо ви, наприклад, ніколи не були на стадіоні хокейному, я вам дуже і дуже навіть рекомендую піти і подивитися хокейний матч і відчути цю атмосферу в 17 тисяч і плюс фанатів, які сидять і кричать з кожним голом «Edmonton Oilers, let's go! Edmonton Oilers, let's go!» Ми трошки вже поговорили про чим тут можна займатися, про середню зарплату, скільки тут людей живе, але ми забули про саме головне. І це, звичайно, є погода. Чи яка тут же погода в цьому Едмонтоні? Ну, погода в Едмонтоні, я вам скажу так, літом вона просто фантастична. Ми десь маємо плюс 30 градусів, десь, можливо, 5 до 7 днів серед всього літа, то є більше, ніж 30 градусів. А в загальному температура тримається від 20 до 28 градусів тепла. І це дуже-дуже навіть приємно і гарно собі вирощувати якісь овочі. Якщо ви маєте свій город, свою хатину, то ви можете собі легко городом займатися, собі там огірки, помідори, цибуля. Що хочете, я, наприклад, вам так само покажу в майбутніх відео свій город. Я теж маю город невеличкий, можна назвати міні, але в мене багато там є різних кущів, з різними там ці пурічки, там різна така штукенція, яка вам, можливо, сподобається колись. Але зимою це є проблема. Зимою тут дуже-дуже, на жаль, холодно. Тут може бути аж до мінус 30, до мінус 40, але так само не завжди. Тобто у нас може бути таке, що два тижні на початку зими в нас може бути мінус 30, і потім, наприклад, впаде температура до мінус там 10, мінус 5, і навіть може бути плюс деколи. Це дуже починається з багато слякоті і бруду, якщо так стається, але можливо, може таке бути. І в загальному зимою що ви можете робити? Зимою дуже круто, тому що ви можете їздити на зимову рибалку, тобто ice fishing. І якщо ви колись це бачили десь на відео, то це дуже цікаво попробувати. Ви можете собі купити палатку, якийсь обігрівач там на газі, собі можете взяти з собою там щось таке, щоб якісь яйця там посмажити з беконом. Тобто провести гарно час на природі зимою – дуже цікаве таке задоволення, і Канада, Едмонтон вам це може дати. Я майже забув, що тут ще цікаве можна робити. Тут можна робити отакі-то справи, що, наприклад, їздити на лижі. Я вже говорив вам в цьому відео на початку про Джаспер і Банф. Джаспер знаходиться набагато ближче, ніж Банф, але це не має ніякої значення. Якщо ви любите лижі, то ви будете задоволені
життям в Едмонтоні, тому що вам буде буквально 300 кілометрів проїхатися там, то буквально 3,5 годинки, і ви собі можете вже кататися на лижах і ввечері приїхати додому і вже пити собі каву чи чай, що ви там забажаєте. Чи рекомендую я переїжджати вам, якщо ви дивитеся, в яке місто в Канаді переїжджати, іменно саме в Едмонтон? Ну що я вам скажу, ви мусите самі робити свої дослідки, дивитися, що там і як там вам вигідно, чи вам погода буде підходити, чи вам буде підходити зарплатня, чи ваша освіта надає вам тут можливості якоїсь роботи, чи самі розумієте, що я маю на увазі. Але в загальному, я вже тут живу більше 15 років і я задоволений. На хати тут набагато дешевші ціни, ніж в Ванкувері і в Торонто, наприклад. Так само тут є робота, тут можна працювати, можна підзаробляти, тут можна їздити собі на зимову рибалку, на літню рибалку, тут можна собі ходити на відчувати, розумієте, ці 4 різних сезони, які ми маємо в році. Якщо ви це любите, ви будете теж, вам тут буде подобатися. І в загальному, що я вам скажу, Едмонтон це таке місто робоче, і тут дуже спокійне життя. Якщо ви любите спокійне життя собі там і деколи піти до друзів, туди-сюди, чи кудись деколи вийти там в магазин рідко, то вам Едмонтон просто підійде. А якщо ви любите таке нічне життя, тут воно є, тут теж є нічне життя, я про це можу поговорити, якщо вас цікавить, ви коментуйте внизу під відео, чи вас таке цікавить. Але воно не на такому рівні, як в Торонто, як в Ванкувері. І якщо вам подобається гарні дуже вигляди з вікон, це звичайно так само, тут все є таке величезне село. Але воно дуже приємне і може бути вашим домом, якщо ви захочете, щоб воно ним було. На цьому буду закінчувати. Надіюся, що я вам сподобався в цьому відео. Ставте мені вподобайки, якщо вам подобається, що я роблю. І якщо вам цікаво зі мною такі дискусії вести, не стидайтеся мені коментувати і кидати різні коменти. Я буду старатися на їх читати і відповідати вам. І давайте мені ідеї, я можу різне робити і на різні відповіді, на різні питання вам робити відео і таке. І до скорих зустрічей, мої друзі!